Добрый вечер, программа «На справде» в эфире телеканала «Симон». Меня зовут Владимир Мазур. Сегодняшнюю программу хотелось бы, конечно, начать со слов поздравления. Выходим в сочельник. Сегодня все православные христиане празднуют Рождество Христово, собственно, приход в наш мир Спасителя, с чем мы, конечно, с огромным удовольствием и поздравляем. Христос нарождается, славим Его. Но говорить сегодня будем все равно не об этом, хотя о делах не менее, наверное, важных для каждого конкретного человека. Александр Сидоренко, директор Харьковского регионального центра оценивания качества образования, сегодня у нас гость, и тема, ну, вполне понятна, традиционная там тема, это, да, новый сезон, новые правила, да, собственно, кампания уже началась. Да, почалася вона вчора, але я, з вашого дозволу, теж хочу слова привітання, безумовно, цей великий такий світлий, один із найсвятіших християнських свят. Хочу передати найщиріше вітання всім, хто нас бачить, хто нас чує, побажати спокою, добра кожній родині, всім нам миру і злагоди в кожній хаті, і хай Бог допомагає нам усім. Хочу, продовжуючи це, хочу сказати, що Харківський регіональний центр зробить у цьому році все для того, щоб рік був вдалим, спокійним, у всякому разі для 18,5 тисяч абітурієнтів Харківщини, яких ми очікуємо в цьому році на пунктах тестування. Ви правильно зауважили, що ми вже цю роботу розпочали вчора. Розпочалася реєстрація. І почну, мабуть, з того, що першою особливістю є особливість реєстрації в цьому році. Справа в тому, що в зв'язку з поєднанням державної підсумкової атестації в школі і зовнішнім незалежним оцінюванням, ми в цьому році, як ніколи, починаємо рано. Ми починаємо 24 квітня, ми так рано ніколи не починали. Українська мова і література – це робиться для того, щоб дати змогу школам оформити атестати, документ про загальну середню освіту. А отже, і реєстрація має свою специфіку. В цьому році основна робота, основний зміст роботи по реєстрації пройде через школи. В цьому році абітурієнти оформляють свої документи і в школах компонують під керівництвом там класних керівників чи відповідальних осіб у школі, компонують в один шкільний пакет і направляють нам. І це перша особливість, вона накладає на нас певні технологічні зобов'язання, але ми до цього готові і починаємо цю роботу вже практично активно. А в школах зрозуміли весь цей процес і відповідальність, яка... Так, ми провели дуже велику роз'яснювальну роботу, нам здається, що всім все зрозуміло. Кому не зрозуміло, маса інформації на нашому сайті, відповідальність ви правильно зауважуєте, тому що якщо, бодай, хоч один абітурієнт не покладе туди свій пакет документів, то він попросту не отримає атестат про загальну середню освіту. Тому що оцінка в атестат піде та, яку він собі заробить на тестуванні з української мови і літератури. І це вже, бачите, вже ми цілих три особливості захопили. Ще одне хочу сказати. В цьому році всі сертифікати, які прийматимуть приймальні комісії для участі в конкурсі, вони повинні бути датовані 2015 роком. Тобто ті сертифікати, які ми роками приймали за попередні, минулі роки, починаючи з 8-го, в цьому році вони вже будуть недійсні, вони не працюють. І тому, хто хоче вступати до вузу, скористатися сертифікатами минулих років вже не вдасться. Тобто треба перездавати? Треба проходити всю процедуру заново. У всьому цьому взагалі-то дуже важливою є заінтересованість і обізнаність абітурієнта з правилами прийому, з умовами прийому до вищих навчальних закладів і з особливостями, які є в цьому році. Скажімо, в цьому році вперше ми вводимо двохрівневі тести з двох предметів. Тобто українська мова, література і математика матимуть два рівні складності. Так званий базовий рівень і так званий поглиблений рівень. І для реєстрації вже абітурієнт повинен чітко собі розуміти і знати, який рівень сертифікату вимагає той чи інший вуз, куди він збирається вступати, наш абітурієнт. Тому що ситуація полегшується тим, що на Харківщині практично всі, практично тотально всі вузи і спеціальності виставлені як базовий рівень. Єдиний поглиблений рівень на сьогодні вимагає політехнічний університет, наш ХПІ, на спеціальність прикладна математика. Там вони записали собі рівень вимоги поглиблений рівень. До речі, в усій Україні ситуація приблизно така. Це перестраховка така з боку вищих навчальних закладів? Бо ніхто не розуміє, що то буде за рівні такі, так? І в чому? Ви вдале слово підібрали перестраховка. Знаєте, ректор одного з сумських вузів мені сказав, що мені буде стидно, я червонітиму, але я скрізь запишу базовий рівень, тому що регіональні вузи, ну, крім Харкова, понятно, Полтава, Суми, регіональні вузи ризикують просто не набрати нормальної кількості абітурієнтів, якщо вони виставлять
поглиблений рівень. В Україні взагалі теж абітурієнтам треба бути уважним. В Україні з української мови літератури всього 5 вузів виставляють поглиблений рівень, з математики 7. Тому, але разом з тим треба знати, хто, скажімо, має наміри на університет Тараса Шевченка, на Київський політехнічний, там найбільше тих спеціальностей, які поглибленого рівня. І... Це два предмети лише. Це так? Два предмети. Поки що два. Поки що два. По інших предметах ситуація буде такою ж. Але базового рівня боятися не треба. Справа в тому, що базовий рівень – це вимоги на рівні минулого року, це нормальний рівень підготовки абітурієнта для того, щоб освоїти програму вищого навчального закладу. І хочу сказати про те, що нам здається, ми вже абітурієнта підготовили, на нашому сайті є демонстраційні зразки. І абітурієнт уже знає сьогодні, що якщо він навіть обирає для себе поглиблений рівень, то все рівно в нього буде оцінка за базовий рівень і буде оцінка за поглиблений рівень. І там в 200-бальній шкалі, і там. Ну і, звичайно, з української мови і літератури при випадку поглибленого рівня оцінок буде 3. Тобто базовий рівень у 200-бальній шкалі, поглиблений у 200-бальній шкалі і... У 12-бальній шкалі та оцінка, яка піде в сертифікат. Власне, на перший погляд складно, але якщо вчитатися і подивитися, я зрозумів десь все, то вони не є складними. Для нас є важлива процедура реєстрації ще тому, що абітурієнтам, 11-класникам допомагатимуть у школі, безумовно, робити це разом, але в нас є значна категорія ще абітурієнтів, яких ми називаємо абітурієнти-випускники минулих років. Це ті, які сьогодні не є школярами. Це ті, які закінчили школу кілька років тому назад, ті, хто навчається в професійно-технічних навчальних закладах. Для них ми створили біля 20 пунктів реєстрації по місту Харкову, у місті Лозовій, у Красногороді, в Куп'янську. Є можливість абітурієнтові прийти на пункт реєстрації, отримати кваліфіковану допомогу і серйозним чином оформити документи, підготувати так, щоб не було проблем. Я принагідно хотів би звернутися до абітурієнтів і до керівників шкіл не затягувати з процедурою. Тому що ми розглядаємо пакетно, ще раз кажу, якщо з якоїсь школи будуть в одного хоча б абітурієнта неправильно або недостатньо оформлені документи, то ми затримаємо, поки розглянемо все, і будемо потім повертати у школу для доопрацювання, а пакет уже з готовими сертифікатами будемо відправляти тоді, коли готовий буде вже весь набір документів. Знов-таки ми про це розповідали, і знов-таки хочеться ще раз нагадати про це абітурієнтам, тому що можуть бути затримки, можуть бути хтось у випадку переоформлення документів, це затримка часу. Це затримка часу. Ще важливою суттєвою особливістю буде те, що, скажімо, по математиці ми в цьому році вводимо відкриту частину. Це так називаємо, ну, в українській мові літературі це ми називаємо творча частина, а в математиці це буде самостійна робота абітурієнта над задачею або над якимось математичним прикладом чи рівнянням. Це треба буде не просто визначитися, знайти правильну відповідь, як це завжди було, а треба буде показати хід. Процес, так? Так, показати хід розв'язання, логіку, мислення, послідовність дії і так далі, і так далі. Про це багато говорили. І фахівці, в першу чергу, що не можна математичні знання оцінювати тільки шляхом вибору правильної відповіді. Треба показати, як абітурієнт над цим працює. Тому буде в цьому році і це. І хочу сказати, що ми тут повинні провести теж велику роботу. Ми повинні сформувати відповідне коло екзаменаторів, які будуть працювати над цією роботою. Наступною особливістю є принципова зміна у ситуації з оцінюванням знань. Нагадаю нашим слухачам і глядачам про те, що в попередні роки у нас пороговий бал для розгляду документів у приймальній комісії було 124 бали. В цьому році цього порогу не буде, він буде починатися зі 100 балів по одній простій причині. Міняється парадигма оцінювання знань. Вводиться так звана оцінка «здав-не здав». Це перший рубіж, який розділить всіх абітурієнтів на дві групи. Вони будуть, безумовно, не рівноцінні по кількості, але це буде дві групи. Хто такий не здав? Не здав – це той, хто не справився з мінімальною кількістю завдань. Ми якось говорили, здається, тут у нас на каналі, про те, що у кожному тестовому завданні є певна кількість елементарно простих
питань, елементарно простих завдань. Це закон тестології, він повинен бути в кожному разі витриманий. Чому? Тому що це психологічний момент, він не повинен відлякати абітурієнта, він повинен в тій великій кількості завдань одразу побачити ті, які йому... Ввести в процес, так, щоб які йому там... по силах, трошки вселити. 30% я вже зробив, подумати вже. Так. Тому буде певна кількість завдань, які будуть називатися для мінімально підготовленого абітурієнта. Створюється відповідна... Одразу хочу сказати, що це світова практика. Ми до неї йшли 7 років, є науково напрацьований метод Ангофа, ми вже ознайомили його всіма, і на сайті в нас є роз'яснення. Збирається відповідна група експертів, куди входять шкільні вчителі, вузівські викладачі, науковці. Вони переглядають ці всі роботи і визначають, який рівень є мінімально підготовлений. Простіше кажучи, на яку кількість питань абітурієнт мусить відповісти для того, щоб переступити цей поріг. Здав. От той, хто не здав, той, на жаль, залишається за бортом, той сертифіката не отримує і права вступати до вузу не отримує. Решта всіх абітурієнтів вже шкалюється по шкалі «здав». І тут теж 200-бальна шкала, як і була в минулому році. Таким чином, оцінка, скажімо, та, яка була 124 бали в минулі роки, була порогом, скажімо так, нездоланним для багатьох, то в цьому році 124 бали стає, скажімо так, пристойною оцінкою. А приймальні комісії розглядають документи з оцінкою, починаючи навіть зі 100 балів. 100-101 це вже дає право абітурієнтові брати участь у конкурсі. Який буде результат його цього змагання з іншими колегами, своїми абітурієнтами, то вже інше питання. Але приймальна комісія зобов'язана розглядати і ці документи. Що стосується кількості, яка буде, я говорив колись про те, що в попередні роки в нас тих, хто не набрав 124 бали, набиралося десь до 10%. Світової практики виходить так, що ця цифра може бути процентів на 2-3 більше. Тобто ми очікуємо, це вперше така практика, ми сьогодні не можемо сказати точно, як це буде, але ми очікуємо, що це десь буде на рівні 12%. Нехай навіть 15%, це 15, допустимо. Так, 15 то вже навіть занадто, але не більше. Якщо швиденько закінчити всі інші особливості, то скажу про те, що ми вилучили в цьому році два предмети. Світова література і всесвітня історія. Немає попиту на ці предмети, вищі навчальні заклади не виставляють їх як конкурсні, навіть через кому або. Немає цього, тому пішли на те, що треба зменшити кількість цих предметів, але за рахунок цього ми в цьому році надаємо абітурієнтові можливість скласти тест з іноземної мови не один, як це було завжди раніше, ми писали іноземна мова, як предмет, і в цей день зовнішнє оцінювання складали абітурієнти з англійської, німецької, французької та іспанської мов. В цьому році кожен із цих предметів має свій день і має можливість абітурієнт скласти ці тести з цих предметів по кожному із цих чотирьох. Це може найголовніші особливості, про які хотілося б сказати ще. І зосередити увагу абітурієнтів, що ми відкриті для спілкування. У нас працює сайт, у нас працює питання-відповіді, ми присутні в соціальних мережах. Тому якщо питання будуть у когось виникати, то ми завжди готові дати на них відповідь. Слід додати, що все ж таки, незважаючи на те, що доволі таки велика кількість новацій, все ж таки це вже такий процес більш-менш сталий, традиційний. Це система, яка вже сформувалася, так, і, напевно, вже зовсім таких питань, що... При цьому, дякую, що ви нагадали, при цьому вся внутрішня процедура, тобто вимоги до самої процедури щодо дій абітурієнта на пункті тестування, тобто що можна, чого не можна, який регламент, яка процедура, тут ми нічого не чіпали і залишається в силі. Тобто всі ті вимоги, які були, які абітурієнту були знайомі, що при собі треба мати відповідні документи, що прийти треба своєчасно, що мати при собі під час виконання тестових завдань якусь апаратуру заборонено, і це тягне за собою, скажімо так, дуже сумні наслідки. Все це залишається таким, яким було.
Наскільки я зрозумів, складнощі виникають лише у термінах, адже така коротка виходить цього року кампанія, і визначатися, ну, для декого вже, напевно, варто із тим вищим навчальним закладом, куди треба. Уже, так. Вже зараз. Уже просто, давно пора. Може, сьогодні і не треба, там, завтра пора. Не треба. Вже давно пора. Так. Ми закінчимо реєстрацію 20 лютого, але це не значить, що треба тягти до останнього дня. І є певні складнощі для людей, які здавали, для яких втратив силу сертифікат, які здавали раніше і так далі. Ну, це не так, значить, скажімо, психологічно. Людина розраховувала використати ті оцінки. Але є все ж таки фактори, яких не було, у попередні роки. Фактори, на жаль, політичні фактори. Так, є. Я маю на увазі є. І тих є. Дітей, що вчаться в Харківській області, що є. З Донбасу. На і, жаль. Напевно, так, і тих, що на території Луганської області. Жаль. Так. На жаль. Я хочу сказати про те, що рішенням Українського центру оцінювання якості освіти ми разом з Дніпропетровським центром підключилися до проблем Донбасу, і ми домовилися з колегами з Дніпропетровська, що вони беруть на себе процедуру реєстрації абітурієнтів Донецької області. Ми беремо на себе цю процедуру по Луганській області. І я вже казав сьогодні про те, що ми вже сьогодні зареєстрували першого абітурієнта, і він саме з Луганської області. Ми про це повідомили навіть на своїх сторінках в інтернеті. Ми домовлялися, що ми тільки реєструємо їх. Тому що Донецький регіональний центр переїхав зараз, змінив місце дислокації у Слав'янську, вони працюють, і вони запевняють і нас, і запевняють абітурієнтів, що саму процедуру тестування вони проведуть у себе. На території, яка підконтрольна сьогодні Україні, і в Луганській, і в Донецькій області, пункти реєстрації вони готують уже зараз. Але саму процедуру реєстрації, вона технічно складна, вона вимагає наявності відповідної кількості комп'ютерної техніки, відповідної кількості серверів, відповідної підготовки спеціалістів-комп'ютерщиків, які там ще їм не вдалося сформувати, то це ми беремо на себе. Ця процедура відпрацьована, ми працюємо тісній співдружності як із Донецьким центром, так і з Луганською державною адміністрацією. Тобто, ну, власне, не очікуємо якихось труднощів в технічному плані. Але, безумовно, абітурієнт, там є одна складність. Для тих абітурієнтів, скажімо, які сьогодні живуть і навчаються на території під контрольним так званим ДНР і ЛНР. Справа в тому, що міністерство вже зараз заявило, що жодний документ, який видадуть ці школи, він не буде дійсним для українських вишів і на території України. А разом з тим, абітурієнти ж, які живуть і в Донецьку, і в Луганську сьогодні, ми вже маємо звернення. Вони хотіли би навчатися вони громадяни, вони українські, мають право, так. В українських вишах, і ніхто їх цього права не позбавляє. Напрацьована схема, коли ці абітурієнти, ці 11-класники зможуть скласти державну підсумкову атестацію або екзамени екстерном для отримання атестата. Для нас найголовніший документ – це наявність атестата про загальну середню освіту. Так от, його видати можуть тільки ті установи освіти, які на території України. Абітурієнти Донецька, Луганська і цих відповідних територій підконтрольних цим, як я сказав, уже так званим республікам, вони повинні зареєструватися у будь-якій школі або Луганської області, або Харківської, або будь-якої іншої, для складання екзамену екстерном. Є така форма екстернат. Для цього їм треба зареєструватися до 20 лютого, треба зареєструватися, приписатися, простіше кажучи, до якоїсь школи на території України, подати відповідні документи. Це означає, що вони матимуть змогу там пройти державну підсумкову атестацію, відповідно отримати документ про загальну середню освіту, і ми їх відповідним чином реєструємо. Непроста ситуація дійсно там, і, напевно, не слід чекати дуже великого напливу звідти. На жаль. На жаль. На жаль. Це сумна ситуація дійсно. На жаль. Це. На жаль. А стосовно людей, які вже переїхали до, ну, тимчасові, так, переселенці до Харківської області, зокрема. Я знаю, що там теж не дуже весела, скажімо, ситуація з документами в тому числі. Можливо, там будуть там якісь складнощі. Там є якісь проблеми, наскільки я знаю. Ну, почнемо з того, що це не є нашою прерогативою, то прерогатива вищих навчальних закладів. Але ми, звичайно ж, не байдужі до цього, і ми цікавимося, і допомагаємо, чим можемо. Там єдина проблема, скажімо так, ну, легалізації цих студентів як по категорії державне замовлення.
по категорії державного замовлення, по категорії бюджетників, так скажемо. Наскільки я знаю, переважній більшість очів запитання вирішені. Там були певні проблеми, наскільки мені відомо, зараз з вузами Міністерства охорони здоров'я. Але по нашій інформації питання поступово вирішується. Всі інші навчаються, вони акліматизувалися тут, вони вже нормально себе тут почувають у всіх інших відношеннях. Дай Боже, що і атестація пройде знов-таки нормально, згідно з рівнем знань. Так. Отже, не зволікати з поданням документів, дуже вирішувати. Просимо. І уважно відносити. Кожного разу уважно. Кажемо. Так. Це я вам дуже дякую за те, що знайшли сьогодні час для наших глядачів. Я хочу подякувати каналу вашому. Ви завжди так нам допомагаєте донести цю інформацію. Подяка вам і вашому керівництву. Я думаю, що ми разом з вами допомогли сьогодні абітурієнтам. Дякую вам ще раз. Дякую, що дивилися нас сьогодні. Ще раз зі святом усіх вас. Щасливим, будьте здорові. Святом, до побачення.